Макс питає: потребую вашої поради, хочу зробити односкатну покрівлю з кутом скату 10 градусів. Хочу запитати, чи робити таку покрівлю, чи краще підняти скат? А це питання не до мене, а це питаннячко до виробника вашого фінішного покриття даху. Чому? Тому що коли ви відкриваєте, наприклад, цементно-піщану черепицю, керамічну черепицю, металочерепицю, там є поняття мінімального ухилу покрівлі. Тому що може виникнути така ситуація, що коли ви робите це фінішне покриття, то коли буде лежати тут сніг і підтаювати, то вода буде затікати. Тому що всі ці покриття, вони не герметичні на 100%. Зрозуміло? Тому тут треба подивитися на мінімальний кут нахилу вашого покриття. Якщо це, наприклад, якийсь там скат при вході або під терасу підходить, ви не можете зробити це більший кут нахилу, тоді робиться так, що під оцим вашим фінішним покриттям робиться сплошною євро покрівля, наприклад, на екструдований пінополістирол наклеїться в два шари єврорубероїд, а потім вже імітація цього покриття. Або там робиться зацинковки, наприклад, там ще якось. Тобто оце покриття вже не виконує функцію захисту від вологи. Воно більше як декоративне. Зрозуміло? Ось. Тому я скажу вам так. Якщо є можливість збільшити кут нахилу, збільшуйте. Збільшуйте. Якщо такої можливості нема, тоді готуйтеся, тому що це буде тільки як декоративне на вашому будинку. І вам треба робити більш щось герметичне під цим покриттям. Так, ну що, хлопці та дівчата, час проходить дуже-дуже швидко. От і годинка минула зі мною. Я знаю, що ви хочете зі мною балакати більше. Ось, але я зараз один. В мене нема помічників, нема модераторів, нема Наташа мені не допомагає з тайм-кодами, як раніше. Я все тепер роблю сам. І коли дуже-дуже довгі відео, мені дуже-дуже треба багато часу, щоб зробити тайм-коди, нарізку і так далі, тому подібне. Тому звиняйте, тим паче кінець тижня. Але все ж таки на пасашок ми на питаннячко відповімо. Макс уточнює це питання. Будуюсь в Ужгороді, покрівля буде профнастіл 35 або фальц. Це не це різні речі взагалі, Макс, різні. Якщо це профнастіл, чим більше буде ухил даху, тим краще, тому що ви будете стикувати профнастіл і буде стик вздовж вашого профнастила, розумієте? І сніг на ньому буде лежати, і затікати може в цей стик. А якщо ви почнете казати, та це все дурня, я туди герметику побільше напхаю, напхайте. Тільки пам'ятайте, що в нашому кліматі метал має температурні деформації 1 мм на метр. Розумієте? Тому що в нас взимку -20, -25, ну у вас трошки тепліше в Ужгороді, але все одно прохолодно. А влітку покрівля може розігріватися до +50, десь на південному фасаді, наприклад. І ось ця дельта температур, метал постійно грає. Розумієте? Тому краще формувати систему так, враховуючи це розширення. Тобто мінімум герметику, максимум кут нахилу. А от фальц, ні, а фальц може бути герметичний замок. Там саме покриття, воно герметичне. І фальц може лежати навіть при меншому куті нахилу. Зрозуміло? Тому це зовсім різні матеріали і зовсім різні підходи до проєктування вашого даху. Ну що ж, хлопці та дівчата, я дуже вам дякую за ваші питання. Я знову вибачаю, що я не зміг відповісти на всі питання. Ось, тому я чекаю вас знову у вівторок, о 7 вечора. Ближайший вівторок я буду відповідати на ваше питання. І нагадаю, що в ближайші дні можна бути ставати спонсором каналу. Тобто спонсором я буду обов'язково відповідати в першу чергу.